Мали нарікання з боку платників податків щодо фактично законності проведення таких перевірок, тому я і почала свій виступ з того, що на сьогодні мораторій скасовано, тому ми маємо право проводити фактичні перевірки всіх суб'єктів господарської діяльності без обмежень. Єдине, відповідно, що на фактичну перевірку ми повинні мати підставу для її проведення, яка відповідає 80-й статті Податкового кодексу, зокрема, це пункт 80.2. І фактичні перевірки ми проводимо з питань можливого порушення суб'єкта господарювання при проведенні готівкових операцій, порушення умов ліцензування, а також при отриманні інформації про виплату зарплати в конвертах або заниження податку з доходів фізичних осіб при виплаті зарплати. І фактично ми при проведенні таких перевірок особливу увагу, звичайно, звертаємо на те, яким чином роботодавці дотримуються законодавства при укладенні трудових договорів, при оформленні трудових відносин. Ми маємо право вимагати під час таких перевірок документи, які свідчать про належне оформлення трудових відносин з працівниками. Також з'ясовуємо питання обліку робочого часу, навантаження працівників тощо. Це питання актуальне також у зв'язку з тим, що ви знаєте, що з 1 січня встановлено, підвищено майже в 2 рази розмір мінімальної заробітної плати. Але крім того, я хочу ще зупинитися на проведенні фактичних перевірок у сфері готівкового обігу та обігу підакцизних товарів. І хочу звернути вашу увагу на те, що відповідно до Податкового кодексу під час проведення фактичних перевірок фіскальні органи мають право застосовувати такі, ну скажімо, нестандартні заходи, які зазвичай не використовуються, не то що зазвичай, а просто не використовуються нами при документальних перевірках, при будь-яких інших видах перевірок. Це контрольна розрахункова операція, так звана, коли до початку перевірки працівники податкової роблять так звану контрольну закупку, і відповідно при цьому може бути встановлено як не видача розрахункового документа, так видача розрахункового документа не встановленої форми. І відповідно ця інформація нами використовується при проведенні в подальшому фактичної перевірки. А також є такий цікавий захід, який встановлений під пунктом 14.1.264 Податкового кодексу, це хронометраж, тобто спостереження за проведенням розрахункових операцій суб'єктом господарювання в процесі його господарської діяльності, фактично в онлайн-режимі. Тому що у нас податковим кодексом встановлено тривалість фактичної перевірки 10 діб. Отже, при проведенні фактичної перевірки, фактично ми маємо право всі 10 діб спостерігати, яким чином суб'єкт господарювання відображає реалізацію товарів у реєстраторі розрахункових операцій.